Морозенко, Вадим Скомаровський. Височенько чи низенько, в кожушку чи в шубі, умостився Морозенко на столітнім дубі. От, мовляв, побавлюсь де я листям лопотючим, та й дихнув собі з нічев'я вітерцем колючим. Раз дихнув, і облетіли жолоді доспілі, ще дмухнув, і задзвеніли віти посивілі. Потім дмухав без угаву, і згори, і здолу шарпав крону кучеряву зовсім охололу. Після хуги снігової голов лісі й лузі, тільки дуб стоїть, як воїн, в листяній кольчузі.